Сьогодні Миколаївський національний аграрний університет провів День поля. Гості заходу отримали нагоду на власні очі побачити і оцінити найбільш продуктивні сорти зернових у посушливих умовах півдня України. День поля, організований Миколаївським національним аграрним університетом, явище для аграрів дуже корисне. Адже на цьому дослідному полі вирощуються ті сорти зернових, які найбільш придатні саме для нашого південного регіону. Гості заходу – представники обласної влади, керівництво університету, представники провідних селекційних центрів України та студенти на власні очі побачили сортове різноманіття пшениці та ячменю, побачили в роботі сучасну сільськогосподарську техніку, ознайомилися з препаратами живлення та захисту рослин. Поєднання теорії та практики у перспективі дасть дуже хороші результати. Ви всі згодитесь, 80 мільйонів тонн у нас буде, по крайній мірі, через 5-7 років. А це все залежить від того, як ми з вами сьогодні і завтра будемо працювати. Такий освітньо-демонстраційний захід корисний всім. Студенти отримують необхідний досвід роботи в полі, селекціонери на власні очі оцінюють якість представленого насіннєвого матеріалу, фермери отримують консультації щодо вирощування того чи іншого сорту і знаходять надійних партнерів. Мене, скажімо так, зацікавили як сорта пшениці Одеського інституту. Скажімо так, ми робимо упори на вирощування іменно одеської селекції, оскільки вона посухостійка, ну і дає хороші результати. Наступного року є домовленість, у нас будуть висіяні вже під урожай наступного року сорти швейцарські, французькі, італіянські. Ми працюємо із фермерської асоціації Франції. У рамках проведення Міжнародного дня поля відбулася презентація сільськогосподарської техніки відомого бренду «Лозівські машини». Ми неоднократно попадали в ситуацію порівняння з імпортними машинами. Ми участвували місце з ними в різних показах, порівняннях, тестах, днях поля. Я можу сказати, що є машини, в частності та машина, яка стоїть зараз за мною, і вся ця лінійка, вона в реальності одна з кращих. Хочется отметить работников, студентов аграрного университета, которые провели все это и, конечно же, организовали сегодня такой чудесный праздник, День поля с показом техники, вертолетов. Очень гостеприимно, очень красиво, большие молодцы. Після огляду дослідних майданчиків учасники та гості заходу відбули до участі в науково-практичній конференції в стінах Миколаївського національного аграрного університету. Олександр Молодцов, Сергій Кравченко, телевізійні новини.